Я маю до справи з відео, готую до перегляду фрагменти тренувань матчів, для того, щоб всі, кому потрібно, могли побачити. Також я працюю з гравцями, отже я і відеокоординатор, і тренер. Я теж вчуся роботі на рівні збірних, адже це дещо інше, ніж НБА, де працював раніше. Тут багато молодих талантів, в такій ситуації працювати дуже цікаво. Мої перші враження – це прекрасна країна. І хлопці, з якими ми працюємо, правильно налаштовані. До тренувань ставляться з ентузіазмом, вони охочі до навчання.